Багатодітним росіянам заборонять брати під опіку чи піклування вихованців дитячих будинків. Законопроект, який це передбачає, підготувало Міністерство освіти та науки Росії. Зокрема, серед іншого в документі йдеться, під час передачі під опіку чи піклування дитини кількість дітей у сім'ї опікуна не повинна перевищувати 3 осіб. Виняток ситуації, коли йдеться про взяття опіки над братами чи сестрами. Документ підписаний заступницею міністра Тетяною Синюгіною.